Олечка, Люсичок, я вже вдома. Радість моя, краса моя, я цілий день на роботі сидів і думав тільки про одне. Скоріше прийти додому і побачити тебе. Я знаю, що сьогодні просто середа, нічого особливого, просто хотів зробити тобі приємно. Тримай твої улюблені квіти. І ти моя радість. Що це? Забув, чекай, зарплата вся, 10 тисяч і премія. Я тебе питаю, що це? Га? Що це таке? Га? От як, скажи, от як після того я маю з тобою посваритись? А на що? А як то на що? А ми вже місяць з тобою не сваримося. Місяць з тобою не сваримося. Розумієш, ніякої сварки. Ні ти зі мною, ні я з тобою. А я, між іншим, молода жінка. У мене є потреби. Розумієш? І що тут такого? Що ти довольненький ходиш? А ми не сваримося, а ти довольний. І знаєш що? Мені вже стало ясно все. Що ясно? Я просто хочу почути це від тебе. Що? В тебе хтось є? Є одна прекрасна молода жінка, якій я готовий опустити небо до ніг. Я так і знав. І хто так? Ти?